Вітаємо у студії Мирослава Липа, а у Липи сьогодні Віктор Громовий, освітній експерт. Ми сьогодні з паном Віктором поговоримо про закулісся школи, про те, що турбує багатьох батьків напередодні навчального року і загалом в освітньому процесі. Тому що завжди батьків всіх, звісно, турбує та частина, яка стосується дитини, але вчитель є все ж безпосереднім учасником цього нашого навчального процесу. І у нас у школі багато є різних реформ, які постійно проваджуються і проваджуються. І я думаю, батькам також цікаво буде дізнатися, як же це вплине на виховання дитини в школі, на освіту дитини в школі, як це впливає на навчальний процес. Тому перше запитання, я і хочу поговорити про реформу, мабуть, яку всі чули, це «Нова українська школа», яку впровадили, здається, ще 2018 року, якщо я не помиляюсь, принаймні почали впроваджувати. Що це, як вона працює і чи вона, на ваш погляд, дійсно змінила нашу українську школу на краще? Доброго дня. На жаль, я буду говорити так, як воно є, і, можливо, когось розчарую, а когось шокую. Станом на 2024 рік, якщо грамотно аналізувати хід реформи, яку ми там НУШ назвали, «Нова українська школа», з точки зору показників якості освіти, з точки зору, чи вдалося нам здолати мотиваційну кризу, з точки зору, чи утвердили ми вчителя, як головну діючу особу, яка має всі можливості, і матеріальні можливості, і можливості для професійного розвитку, і таке інше, і таке інше. Тобто благополуччя вчителя чи за ці роки зросло, і відповідно, як діюча особа, головна реформи, він може виконувати свою функцію, то висновки будуть дуже-дуже невтішними. Треба говорити прямо, реформа провалилася. Провалилася в силу багатьох обставин. Є так званий ефект неправильно застібнутого першого гудзика. Якщо неправильно, далі всі інші. От реформа освіти треба було починати з того, що починали, наприклад, реформа поліції. З чого почалася? З високої зарплати поліцейського. Щоб відповідно прийшли люди з технічного забезпечення. Ми фотографувалися з поліціянтами в новій формі, які на новісіньких Тойотах, Приусах стояли, з оцього всього. Тоді пішли інші люди і інша культура з'явилася в поліції, яка, ну, скажімо, серйозно відрізнялася від того, що було. Не хочу називати навіть ті терміни, які ми використовували стосовно міліціянтів. Ставлення, відповідно, ставлення людей так, змінилося. Так, зрозуміло. Точно так, якщо ми хотіли судову систему реформувати, почали з зарплати суддів, з забезпечення відповідно, чи взяти зарплату сімейного лікаря, яка відповідно в рази зросла. А чомусь ми вчителеві головне пообіцяти за принципом. Потім, можливо. А потім, можливо, в нас ніколи не працює. Остання реформа, яку проводили в Радянському Союзі, яку я ще застав, це реформа товариша Черненка. Ось друга половина 80-х років. З чого почав товариш Черненка, будучи генеральним секретарем ЦК КПРС, він чомусь не сподівався на якісь моральні стимули і лозунги на кшталт «вчителі важливі». А з високої зарплати, вчителі, яким там зараз вже за 60, згадують, я тоді отримувала більше чоловіка, який на заводі працював, я була годувальницею сім'ї. А ми почали з того, що навколо школи і вчителя нагнітали агресивне середовище, зробили вчителя у всьому винним. В комунікаційній стратегії МОН, яку тоді прийняли, 90% вчителів оголошувалися консервативними, так званих старших вчителів. І єдиний метод мотивації – це страх. Не змінишся – викинемо з системи. А інші 10 молодших –
агентами змін. Молодші не прийшли, і хто прийде на цю зарплату? А старших демотивували до такої міри, що в них вже є алергія на реформи. Ну, оце перший гудзик. Можу далі довго розказувати наступні гудзики, які ми неправильно застібнули. Оцей курс на шоу-реформи, створення картинки, неодномісні парти з осередочками визначають якість освіти. Нерозцяцьковані коридори, іноді в агресивні кольори, коли рябить перед очима, є ж наука колористика, яку треба знати і розуміти, а не просто, щоб когось вразити. Дітям в цьому середовищі треба весь час знаходитись, і ці кольори можуть тиснути. Але ми створювали ось цю картинку реформ. Чи пиляли гранти для того, щоб розробляти всілякі так звані інновації. От останнє, чим порадували вчителів, це наказ міністерства з рекомендаціями, як оцінювати учнів. От дяді й тьоті там наверху чомусь вважають, що вони краще знають за вчительку, яка з цим класом працює, а це дяді й тьоті живих дітей давно не бачили. А що це значить? Що це за рекомендації? Дітей же і раніше якось оцінювали? Ну, от замість нормального табеля, де моя мама бачила, якщо в мене дві четвірки, а всі інші п'ятірки. Ну, але от дві четвірки – це вже для моєї мами. А якщо хтось бачив двійку, то це катастрофа. А це трієчник. А ми тепер на семи сторінках будемо розписувати, який рівень володіння тими чи іншими компетенціями. От уявіть собі, ви мама, вам дали на самих сторінках, і ви дивитесь, як баран на нові ворота, і нічого не розумієте, і запитуєте вчителями, то ви мені скажіть нормально. Оцінка яка? Да, це він на трійку вчиться, чи це вже четвірка, чи ще щось. Але хтось оце десь там побачив в Німеччині, де це теж не працює. Ми ж повинні розуміти, що просто ці каргокультні підходи десь з папуасити в когось, перше, вони накладаються на іншу ментальність у нас, а друге, не факт, що вони і там працюють. А особливо, якщо ми беремо, ну, наприклад, індивідуальні підходи від фінської освіти, а кількість учнів, як в китайській школі. Як це може працювати? Ніяк це не може працювати. Які можуть бути індивідуальні підходи в класі, де 35 учнів? До речі, я уточню, переб'ю вас. Дивіться, є 35 учнів і є ось ці 7 сторінок про їхню успішність, скажімо так. Тобто один вчитель має зробити це все на весь клас, враховуючи те, що він проводить уроки, займається виховною роботою, планує заходи, є інші звіти, які раніше були. Є навчальні плани, які треба розбавляти, і тепер ще треба робити на 7 сторінках, на 35 дітей. Це. Є принцип економії праці. Він не тільки в освіті, в будь-якій сфері. І в цілому в суспільстві. Суспільство успішно розвивається, якщо цей принцип економії праці реалізується. В освіті він особливо важливий. Перш ніж запровадити щось, треба від чогось відмовитися. Те, що марнувало нашу працю. І в мене були величезні надії, коли я був директором гімназії, що по рівні розвитку інформаційних комунікаційних технологій у нас з'явиться менше паперової роботи, менше всяких звітів, бо все на хмаринці буде і не треба буде там 25 разів подавати якісь списки дітей, які там потребують особливо. Я весь час обурювався, ну 7-й раз ми подаємо вас, ви можете базу даних створити там і нарешті. А виявилося прямо навпаки. Інформаційні комунікаційні технології призвели до того, що ми все робимо на показ, фотозвітики, відосики, можеш нічого не робити, але ось оце створює картинку. І вся енергія нашого освітянського потягу, як наслідок, іде в свисток. Оце все. Так от, вчителеві, не те, що зараз звернути увагу на учня не буде часу. Він повинен бути марнувати час на заповнення абсолютної дурні, яка точно не працює. І або брати додому. Так, будь-який вчитель-практик скаже, що це точно не працює.
І 99% батьків скажуть, що їм це не треба. А той 1% батьків, яким це треба, він може індивідуально отримати консультації без заповнення, якщо він хоче занурюватися в глибини компетентнісного підходу, який, до речі, застарів. Бо це педагогічна мода 60-х років минулого. Давайте уточним для тих, хто не знає, що таке компетентнісний підхід. Бо я теж не зовсім розумію, що це значить. Ну, наші змінотворці, я в лапках маю на увазі, вшнипились, як казала моя мама, в так званий компетентнісний підхід. От вони вважають, що школа, яка давала, ну термін «давала знання» мені теж не подобається, бо знання не можна дати, їх можна лише здобути. І здобути можна лише важкою працею. От оце що важливо. Та, щось можна навчитися мимоволі, та, щось можна навчитися в початковій школі граючись, але, ну, наприклад, англійська мова, вона сама себе не вивчить. І треба докладати зусилля, щоб вивчити англійську мову, чи опанувати математику, чи ще щось. Це праця. От ми, що ще найгірше зробили, ми створили враження у так званих «я ж мам», що школа – це розважально-годувальний заклад, який з догляду за дітьми. Де трохи вчитель, а трохи аніматор. Так, а вчитель – це аніматор, і не хочу навіть інших слів використовувати. І вчитель – це отой килимок, об якого можна витерти ноги. От психологічну розрядку нема, де поскандалити. От спробуй поскандалити на центральному ринку, ще й писок на квасі, там типові торгаші. А в школі запросто, ще й звинуватити вчителя в булінгу чи ще в чомусь. Деякі наші я ж мами тепер, які в еміграції спробували це зробити в Німеччині, прорватися до вчителя, просто по-хорошому поговорити, ледь депортації не закінчилось, бо там не такого бути не може. Ніхто не пропустить я ж маму на перерві там, чи ще щось по школі ходити. Тільки в призначений час і в нас ми абсолютно розпустили оцю і пішли на поводу найбільш непродвинутої категорії нашого населення, яке просто хоче корочку і просто хоче ні за що не відповідати, ніякої участі не брали. Ви є повноцінними учасниками освітнього процесу, які можуть або мотивувати свою дитину, або демотивувати так, що скільки б ми не старалися, ми нічого не зробимо. От ми там розказуємо, що проблема з читанням. А якщо вдома вірогідність побачити тата чи мама з книжкою приблизно така сама, як вірогідність побачити марсіан, ну як ми можемо стимулювати, щоб опанували читацьку компетентність там? Так от, агенти змін, я повертаюся до компетенції, вважають, що знання – і це правда, вони зараз швидко старіють. Звісно, є вічні знання. Ну, табличка множення не застаріє, так. Чи те, що Дніпро впадає в Чорне море, теж не застаріє. Є базові певні знання, без яких, ну, нікуди. І в кожній предметні. А є ті, які достатньо швидко старіють. О, дуже швидко, от ми згадали ІКТ, розвивається ця сфера, і якщо ти не будеш опановувати ті чи інші нові комп'ютерні програми, ти дуже швидко професійно відсталим станеш в цій сфері. Тому треба компетентності. Тобто вміння зробити щось, те, що матиме практичну користь, якщо говорити простими словами. Але фішка в тому, що компетентності ще швидше старіють, ніж знання. От я весь час жартую, у мене колись була дуже задіяна, коли готували якесь застілля, хліба-нарізальна і ковбаско-нарізальна компетентність. Я міг там батон, чи рівнесенько, чи палку ковбаси розрізати. А ця компетентність вже нікому давно не треба, бо давно всі купують нарізаний хліб, і в Ятрані можна нарізати будь-які там
ці всі вироби. Вона мені абсолютно не треба. Я вже, мабуть, дискваліфікувався, бо я вже багато років цього не робив. То компетентності, вони теж миттєво старіють. І оцей курс, я коли створював гімназію в 90-ті роки в моєму рідному місті, тепер Кропивницькому, ми вже в 90-ті роки брали на озброєння, тоді фішкою і найбільш популярними були індивідуально орієнтовані підходи. Бо компетентність – це 60-70-ті роки. От 90-ті вони вже теж були ретро. Я розумію, що і в компетентностному підході є певне раціональне зерно, його теж треба використовувати, особливо в профтехосвіті важливо, там, хоча теж дуже старій. Ну, в будівельній сфері з'явилися нові матеріали і всі ті компетентності, які в радянських будівельників, куди, якщо вже є пінобетон чи силікон, то ті всі швидко застаріли. Тому індивідуально орієнтовані підходи вже в 90-ті роки. Зараз найбільш популярними на Заході є так звані мета-підходи. Вчити знанням, які ще не існують. Це як? Звучить парадоксально, як можна вчити знанням, які ще не існують. Але тобто, це оте старе вчити-вчитися. Угу. Бо, тобто гнучкості, вчити певні гнучкості, я так розумію, ну, до нових. Ви чудово розумієте, от у нас у всіх в кишенях знаходяться ось ці штуки. Мене можна навчити, як виробляти ось цю модель цього телефону. Оце компетентнісний підхід. Ми або придбали ноу-хау, або, як прийнято в Україні, вкрали чужу інтелектуальну власність, і десь на руїнах радіозаводу в Кропивницькому почали випуск цього телефону. Але це будуть вчорашні знання. Тому що поки ми крали чи купували, цей телефон застарів. І ніхто його вже не купить, він буде неконкурентно спроможним. То для того, щоб я був конкурентно спроможним, мене треба вчити проєктувати наступне покоління мобільних телефонів. Чи які будуть гнутися, чи я не знаю, це треба слідкувати за тенденціями розвитку. Ось оце вчити цьому. Чи у вас дуже гарна сукня. Ремісникові середньовічному достатньо було раз на все життя навчитися клепати чобітки чи шити якусь сукню. Бо поняття мода тоді не існувало. А зараз для того, щоб в сфері чи швейній промисловості бути успішним, треба слідкувати за те, що буде модним там наступного року, пред-апарте там і таке інше. Оцей підхід. Для цього треба, щоб я мав креатив, для того, щоб в мене був нюх на майбутнє, щоб я міг стежити. Оці підходи сьогодні, а не 60-х років компетентнісний підхід, даватимуть можливість нам бути успішною нацією, чи, як кажуть ізраїльтяни, стартап-нацією. А інакше ми просто будемо обслугою, і у нас будуть вечори на хуторі поблизу Європи. І ми втратимо будь-які шанси випутатися з того болота. Ми ж найбідніша країна Європи. Нам треба робити інтелектуальний прорив. От, дай Боже, щоб якомога ж скоріше закінчилась війна, а потім треба відбудовувати Україну. І не просто відбудовувати те старе, що зруйноване, а відбудовувати на основі високоінтелектуальної, сучасної хай-тек промисловості, якщо ми хочемо ввірватися в коло найрозвинутіших націй. Для цього потрібна освіта. Для Але цього дивіться, я трохи відійду від теми. Просто я подумала про те, що у нас зазвичай оці мізки найкращі, часто просто покидали країну навіть чи до повномасштабного вторгнення. Тому що там вони знаходять елементарно вищу зарплату, стабільність і так далі. Тобто ми не раз з таким зустрічалися. У нас, мабуть, лише IT-сфера залишається в країні, тому що це робота дистанційна. Але роботодавці найчастіше у нас закордонні. Тобто виходить нам після того, як людина отримає цю освіту, ось таку некомпетентнісну, а таку гнучку, яка має можливість підлаштовуватися під майбутні зміни, то виходить, що в суспільстві це мають бути взагалі корінні зміни
повністю, що потім ці люди і знаходили, де себе застосувати після школи, після вищої освіти? Ну, зрозуміло, що має бути запит суспільний. Не можна реформувати освіту, не реформуючи суспільство. І тут спочатку треба дати відповідь. Ми хочемо стати, от як використав цей термін, стартап нації. Ми хочемо розвивати економіку інноваційну, високі технології, чи нам достатньо бути аграрно-сировинним придатком? Якщо аграрно-сировинним придатком, нічого робити не треба. Тут будемо собі жебраками, там продаватимемо зерно і сталі гнатимемо на захід і житимемо, як і живемо. Але навіть якщо ми будемо такими, ми ж все одно виходу варіанту не маємо, ми інтегруємось в Європу. Якщо ти як там хімік не можеш знайти застосування в Україні, то, наприклад, мій земляк з Нової Праги В'ячеслав Хаврусь працює в інституті в Дрездені і реалізує себе там. Тобто ми повинні розуміти, що ми працюємо сьогодні як освітяни на ринок праці в Європі, не просто замикаємось на Україні. Але перш за все зрозуміло, що в Україні, в освіті, треба утвердити таке поняття, як окупність освіти. От мені колись один наш аграрій, який звик рахувати гроші, розказував, що от, каже, моя донька поїхала в Київ, вступила в столичний педагогічний університет. Тут вони не хотіли, хотіла в столиці, Галя Балована, скажімо так. 5 років вона вчилася. Вчилася на комерційному відділенні. Я платив такі-то і такі-то гроші. Я знімав для неї квартиру, бо не хотіла не тої якості гуртожиток. Втрачена вигода. Якщо б вона працювала ці 5 років в Києві, ну, $500, а то й $1000 офіціантка отримає в такому-то ресторані, тобто за 5 років. Ну, якщо $500, це $6000 на рік, $30000 втрачена вигода. І от він порахував, що його інвестиція в педагогічну освіту доньки більше $100000. Для того, щоб це мало сенс, наступні там 3-5 років вона має отримувати зарплату в порівнянні з тими людьми, які не мають такої освіти. Ну, мінімум вдвічі більшу. І тоді вона окупить ці $100000. А якщо вона буде отримувати мінімалку, як зараз молодий вчитель, ну, Галя Балована, Галя не дурна, тому в школу вона, ясно, що не пішла, прилаштував там в Києві на якусь фірму. До теж свого колеги, яка там торгівлею аграрної продукції займається, де, але наша Галі та педагогічна освіта була. То оця окупність, якщо моя вища освіта в тій чи іншій сфері не є окупною, ну, є ще якась радянська інерція корочку мати там для мами, та, але вона закінчиться. Люди ж зрозуміють, що ця корочка нічого не варта. Тому, якщо ми хочемо, щоб в освіті був якийсь прорив, сенс має бути, чому молодь піде в педагогічний. Ну, у нас педагогічний університет уже соромиться називатись педагогічним університетом. І в тому числі у нас він уже просто центрально-український, і там літери тільки педагогічний університет, які збиті на тому корпусі, біля якого Пушкін стояв. А мій рідний факультет історичний тепер називається факультет історії, бізнес-освіти і права. Тоді, коли я вступав, це було дуже престижно на істфак вступити. 5 на місце. Зараз ніхто не хоче йти, кому та школа, треба на ті копійки працювати. Ну, я, правда, дуже сумніваюся, що можна одночасно і бізнес-освіту, і право, і історію. Мені здається, що ні те, ні друге, ні третє не вийде, якщо ось отак об'єднати їжака з вужем, що щось дивовижне, але вони змушені це робити, щоб хоч когось набрати. Тому що окупність історичної освіти в Україні
Україні дорівнює мінус стільки-то, навіть не нулю, а мінус стільки-то, то я прирікаю себе на жебрацьку зарплату, на те, що об мене буде витирати будь-яка, я ж мама, ноги, і на те, що бюрократія буде бомбардувати мене якимись дурнуватими документами, як ото, яке ми з вами зараз згадали. То це катастрофа освітня, нас чекає, і вже вона сталася в Україні, бо якщо прослідкувати дані міжнародних порівняльних досліджень PISA чи TIMSS, ми в крутому піке якості освіти. І далі вже нікуди падати, на жаль. А наскільки на це вплинула все-таки війна і ковід? Тому що є діти, які пішли в школу і мали онлайн-навчання ще в часи ковіду, а потім перейшли на це ж онлайн-навчання через повномасштабне вторгнення Росії. І тут уже запитання, звісно, не так і до вчителів, тому що це умови, в яких всім довелося дуже швидко перелаштовуватися. Але все-таки це велике навантаження також і на систему освіти, і на батьків, і на дітей. Наскільки постраждала, мабуть, теж якість освіти від цього? Чим можуть допомогти батьки? І у мене теж запитання, як у мами – що я можу зробити, щоб і не перенавантажити дитину? Тому що, очевидно, можливо, мені хочеться отримати якість за рахунок репетиторів, наприклад. Але ж це для дитини буде додаткове навантаження. Вона приходить зі школи, і я її відправляю ще вчити англійську кудись. Як нам знайти ось цей баланс, покладатися на школу, брати самим в руки чи відчепитися від дітей? З усіх боків оцього розбитого всіма кинутому освітянського воза треба витягувати. І як мама. От у мене була можливість 5 тижнів колись навчатися в Японії. То один із секретів успіху японської освіти – це японська мама, яка переймається своєю дитиною і активно переймається. Зрозуміло, що роль сім'ї і освітня роль сім'ї, навіть якщо просто в сім'ї стоять книжки на полички, є певна ймовірність, що дитина відкриє цю книжку. А якщо ще бачиш, що тато чи мама відкриває і може десь там щось показати, зацікавити, рекомендувати, то ймовірність є, що це не гарантія 100%, але є певна ймовірність. Зрозуміло, що школа шукає варіанти, як втрати освітні подолати і як підтримати дитину, в тому числі психологічно, бо в умовах стресу ми по-іншому вчимося, ніж коли нормальна ситуація. І зрозуміло, що і ковід, і війна 4 роки безперервного стресу не могло не позначитися. Якщо є можливість індивідуальної педагогічної підтримки з боку репетитора, і якийсь час дитині це може бути потрібно, якщо дитина випала там з освітнього процесу, там, наприклад, якийсь час хворіла, чи десь там у від'їзді були і таке інше, то для того, щоб наздогнати і разом із своїми однокласниками не випадати з контексту, то в цій ситуації потрібна допомога репетитора. Якщо б у нас була можливість, те, що я намагався робити в гімназії, перейти на т'юторську модель, індивідуального педагогічного супроводу дитини. Ось оцей тренд до індивідуалізації, ясно, що це був би колосальний плюс, але, на жаль, ми тільки задекларували там можливість мати індивідуальну освітню траєкторію, можливість кожній дитині індивідуальний темп руху за цією траєкторією, індивідуальне освітнє меню, але мало що зробили для того, щоб ми реальністю це задекларовано зробити. Тобто, саме місто повинно бути розвиваючим освітнім простором. Тобто все і всі повинні працювати на освіту. От я японський досвід згадав, зараз згадаю американський. В місті Омаха, штат Небраска, я теж брав участь в одній із програм,
Якщо місцеві бізнесмени, банкіри і таке інше незадоволені рівнем економічної, фінансової освіти школярів у штаті Небраска, вони не критикують вчителів. І в них немає ілюзій, що вчителі якимось дивом стануть фінансово грамотними і зможуть цю освіту підняти. Ну, я жартую, якщо в Україні вчителі стануть фінансово грамотними, перше, що вони зроблять, розрахуються. Підуть зі школи, тому що працювати в освіті – це фінансове самогубство сьогодні. Ми говорили про окупність. То в них таких ілюзій немає. Вони створюють фонд підтримки економічної освіти штату Небраска. Вносять кошти. Хтось 100 тисяч доларів, якщо це банк там чи інший, хтось 100 доларів, якщо просто. І створюють програму відповідно. Десь фінансують, там у них є традиція, розмова про гроші 20-20. От таку собі навчання, що таке гроші, як їх зберігати, збагачувати, де старшокласникам розказують, десь посібник видадуть, десь якийсь факультативний курс, десь програма екскурсій в банк там і таке інше, і таке інше. Потім через рік знову збираються, один одному роздають дощечки за внесок в економічну освіту, знову на наступний рік гроші, чого в Україні цього ніхто не робить. Все гаразд з фінансово-економічною освітою в нашому обласному центрі чи в будь-якому іншому, там є відповідальний бізнес і відповідальне суспільство. Якщо воно хоче мати таких громадян, воно робить цей внесок, а не тицяє очима, що школа не допрацьовує. Школа не може цього зробити, вчителі цього не можуть зробити, вони цього ніколи не потягнуть. Ілюзії, рожеві і мрії треба залишити, треба розуміти, що ситуація в освіті – це відповідальність всіх і кожного. От тоді в нас будуть якісь зрушення. Ви пару разів згадували такий термін, як агенти змін. Знову, якщо брати мене як маму, я веду дитину до школи, до вчителя. Хто такі у школі агенти змін? Ну, на жаль, багато речей, які там на Заході звучать нормально. От термін «ухила на агенти змін» – це абсолютно є нормальним термін. І в 90-ті роки він звучав нормально. Я коли створював гімназію, до нас прийшло там 10-15 ентузіастів, які розбудили сонне царство. І я теж був агентом змін, я повернувся після аспірантури, і я оцю ідею відродження гімназії безпосередньо реалізовував. Але я практиком був, я не стояв над школою, і не давав вказівки, і не розробляв якісь документи, в яких я не розбираюся теоретично, я це робив на практиці. У нас же агенти змін – це, як правило, абсолютно далекі від практики люди, які просто пиляють гранти і на голови практиків спускають якусь, вибачте, хрінь. Це найлагідніше слово, яке я можу використати. Яка абсолютно не працює, яка далека від реалій. Там, і так. І ми тепер цим словом нецензурно висловлюємося. Один одного обзивають вчителі, ти що, агент змін? Тобто в нашому розумінні агент змін – це абсолютно недалека людина, яка просто заробляє гроші на реформах і знущається над вчителями-практиками. Точно так ми дискредитували сам термін гімназія. От я кілька разів згадав свою практику, як вийти на гімназійний рівень якості освіти. От оце завдання в 90-ті, це було стрибнуто вище голови. І ми за 8 років вийшли на оцю гімназійну орбіту. А зараз що означає стати гімназією? Ми шляхетний термін гімназія дарували всім неповним середнім школам. Сьогодні гімназія – це непродвинута школа, в якій немає старших класів. І ми дискредитували саме поняття «гімназійна освіта».
Ну, люди добрі, ну це ж настільки клепки не було в голові у реформаторів. Я волав про це. Я вже більше 10 років шеф-редактор порталу «Освітня політика». Ми залучали краще. Що ви робите? Змавпували в поляків. В поляків це провалилося, вони перейшли на ліцейську, французьку модель. Якщо умовно говорити, гімназійна освіта, яка традиційно тут була, це німецька модель. Вона була в Німеччині, і є в Німеччині, Австрії, Швеції, там ось ці. І є так звана французька. Ми змішали одне з іншим і створили повний глум. От нам треба буде з десяток років після реформаторської відбудови нашої освіти для того, щоб ми просто нормалізували поняття. От нормалізували поняття, що таке гімназія, хто такий справжній агент змін і багато іншого. І я вважаю, що от цих людей, які це зробили, треба притягнути до відповідальності, якщо не кримінальної, то хоча б моральної. От зараз вони мають, перш за все, заткнутися. На років 5 взяти обітницю мовчання. Вибачитися перед освітянською громадськістю, так, ми провалилися. Ми не змогли зробити, в нас не вистачило клепки, ми все, 5 років мовчимо. Вибачте нас, якщо зможете. За ці 5 років ми підемо в сільські школи, найвідсталіші. І ми оце покарання наше буде таким чином, гроші в нас є, ми на агенту змінили за цей час, тому ми піднімемо кілька сільських, може ви нас через 5 років вже почнете знову слухати. Ну, звичайно, я фантазую, бо нічого подібного, вони далі сидять в 5-зіркових готелях Redisson Blue і розказують, як нам реформувати далі освіту. Останнє із нововведень, яке мені траплялося, це уроки щастя, які впроваджуватимуть в школах. Скажіть, будь ласка, що це та як нам до цього ставитися взагалі? Що очікувати від цього? Ну, я за фахом історик і весь час згадую слова Олександра Македонського, який говорив своїм підлеглим: «Я змушу вас бути щасливими». Не можна змусити бути щасливою чи Мирославу, чи Віктора, чи ще когось. Ну, не можна змусити бути щасливим. Якщо мова йде про той американський курс благополуччя, це цілком нормальний курс, в якому, наприклад, вчать технології там, саморегулювання емоцій, чи там мова йде про те, я це багато років цю ідею, в кожній школі має бути позитивний емоційний баланс. Там на одну негативну емоцію має бути 7 позитивних, тоді негативна емоція нейтралізується, і я як директор маю подбати, щоб от така була атмосфера, клімат. Сам курс нормальний. Ну, ясно, що механічно переносити американську практику, нам треба було придумати ефектну назву. Знову свисток, знову відосики, знову шоу, і ми оце термін «Уроки щастя». Десь там воно прозвучало. Тут, ну, знову ж таки, термін «щасливе вчителювання», я майже 30 років нашу педагогічну практику намагаюся і просто в словник внести, це теж нормальний термін, і нам треба про нього подбати, перш за все, щасливий вчитель може уроки щастя, але не окремими уроками, а своїм виглядом, своїм настроєм, атмосферою. От давайте уроки щастя почнемо з happy teaching, щасливого вчителювання. Щасливий, забезпечений, благополучний, і тоді ніяких окремих. А сам курс там цілком нормальний. Просто сама оця ефектна назва на публіку, вона створила негатив. Дякую вам. Я, мабуть, перед скорим початком навчального року побажаю всім терпіння і, мабуть, такого доброго ставлення один до одного, пам'ятати, що вчитель – людина і не зобов'язаний робити все абсолютно, а щоб це все-таки людина, яка прийшла зранку, зробила свою роботу і пішла також до своєї родини.
Вчителям також з розумінням ставитися до батьків, до дітей, яким інколи зараз буває неймовірно складно психологічно і через війну, і у всіх різні ситуації. Тобто будемо добрішими один до одного, це те, що ми можемо зробити. Будемо сподіватися, що на рівні держави також буде згодом, що змінюватися позитивно. Дякую вам, пане Вікторе, що завітали, поговорили сьогодні.